ciò nel pensano, ciò nella uno e noi a Arno Bože Nespokino, laborant, abolica, tutto pure preservati, questi 2 mm pazienta na ту відстане, яку потребує клініка обстеження. Іван Наймет, завідувач рентген-відділення, показує новенький сучасний томограф. Його нещодавно встановили в Ужгородській міській лікарні. Лікар каже, з допомогою сучасного обладнання тепер зможуть проводити обстеження швидко та якісно. Він предназначений для обстеження практично всього організму людини. Від голови і до п'ят. Яка клінічна картина, від того лікар на приймальному відділенні або відділенні назначає, який орган обстежувати. Головний мозок, легені, черевну порожнину, кінцівки. Також у лікарні з'явився і новий цифровий рентген-апарат та апарат УЗД. Нам було виділено кошти для закупівлі такої апаратури, дійсно сучасної, як спіральний комп'ютерний томограф, цифровий рентген-апарат. Зараз у нас усі кабінети, усі обстеження будуть проводитися у цьому відділенні. Це дуже спрощено буде для хворих. Аби придбати нове сучасне обладнання, медики витратили близько 26 мільйонів гривень. Це кошти державного бюджету, співфінансування державного та міського бюджету Ужгорода. У міській лікарні також зробили капремонт вартістю майже 15 мільйонів. Тепер в медзакладі працюватиме відділення екстреної медичної допомоги. Це дуже величезна подія, тому що потужне обладнання, дуже сучасне, дуже велика простора, площа самого відділення. Це комфорт для ужгородців і для всіх пацієнтів, які будуть тут. Витрачено великі суми на те, щоб цей проєкт в рамках великого будівництва відбувся. Все зроблено дуже якісно, все зроблено для того, щоб був максимальний комфорт і зручність як для персоналу медичного, так і для пацієнтів. Ремонт розпочали в серпні минулого року. Нагадаємо, що саме Ужгородська міська лікарня визначена опорною. Цілодобово надає невідкладну медичну допомогу. Всі хворі, які ми будемо обслуговувати, яких будуть завозити в ургентному порядку, він буде поступати сюди, буде своєчасна діагностика проводитися і відповідно надання медичної допомоги. Тому що у нас бригада є, це і дитячі хірурги дежурять, це бригада і хірургів дежурить, це і бригада травматологів дежурить, це і реаніматологи. У цьому році лікарню чекає ще одне поповнення. Незабаром заклад отримає магнітно-резонансний томограф та ангіограф.